У Тернополі рятувальники показали, як врятувати людину, яка тоне. Навчання відбулися на пляжі Циганка. Ось це один зі способів, як можна підпливати до людини. Щоб зробити захват, треба, наприклад, зі спини заплисти, взяти його або під руки, або під шию, так, щоб ніс і рот у нього був на поверхні, і щоб у нього була змога вдихнути повітря. Якщо ми маємо ще під руками якісь підручні засоби, то треба спробувати підручними засобами допомогти. Щось кинути людині, таке, що має позитивну пливучість, щоб людина змогла на нього опертись, а потім уже людину транспортувати до берега. Після того, як людину витягли з води, їй надають першу допомогу. Наші руки витягнуті, прямі. Ми бачимо чітко перпендикуляр між нашими руками тілом потерпілого і проводимо натискання. Отож, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Віктор Репута показує, як робити штучне дихання за допомогою клапана з плівкою. Ми кладемо нашу ліву руку на чоло потерпілого, правий припіднімаємо під боріддя, утримуємо це положення, але не забуваємо про ніс. Ось ця плівка, недоліком її є те, що вона ховає нас. А нам потрібно його закрити великим вказівним пальцем лівої руки. Це можна робити, звичайно, і безпосередньо закриваючи ніс, або це робити поверху плівки. Але не можна цього забувати. І тоді в такому положенні ми робимо вдох. Два вдохи. Тривалість вдоху приблизно становить 1 секунда. Два вдохи. На сьогодні на Тернопільщині рятувальники визначили 3 місця, де можна купатися, розповів головний інспектор відділу техногенної безпеки пожежно-рятувальної служби області Олег Дубина. Пляж Циганка, дальній пляж, і також визначене місце маси відпочинку в Донецькій громаді на міському стадіоні. Самі основні вимоги – це обладнання буйками, це обстеження дна, щоб не було різних критичних предметів. Також це інформаційні стенди, і основна вимога – це рятувальні пости. За словами речниці пожежно-рятувальної служби області Ірини Крупи, цього року у водоймах області загинуло 13 людей, з них 3 дітей. Діана Федорук, новини на Суспільному, Тернопіль.